У центрі міста із самого ранку гудять міні-трактори та газонокосарки. Комунальники акуратно стрижуть та косять газон. Працює на бульварі Шевченка і вправний кермувальник міні-трактора-косарки Сергій. За допомогою техніки за лічені хвилини чоловік привів до ладу смугу зеленого покриття уздовж дороги. Обережно оминає молоді дерева і запевняє, що зараз комунальникам легше боротися із бур'янами, адже техніка береже час та сили. Проще, удобніше, заміняє дно. Дві ручних коси. Ну, трактора можна більше зробити, допустим, ніж ручною косою. Це лише одна з ділянок, яку доглядають зеленбудівці. Усього по місту обробляють близько 800 гектарів територій із зеленими насадженнями. А також борються з карантинними рослинами за допомогою механічного покосу і методом укладання готового газонного покриття. Предприятие в этом году внедряет третий метод, который мы не могли в прошлом году сделать. Это фитоцинетический метод. Экспериментальный вариант мы уже сделали по улице Запорожской. Результат очень хороший, который показал. Сейчас ведутся торги по всем администрациям, проводятся торговые закупки. Суть нового методу боротьби з амброзією – засівання ділянки сумішу трав. Але спочатку ґрунт ретельно обробляється. Готовий газон не вимагає хімічної обробки. А при правильному догляді росте щільним густим килимом. Це рулонний газон, вполне хороший. Він єдине, що це періодично ми робимо аерацію його, щоб краще була почва. А так ми косимо, вигрібаємо газон і поливаємо. Водночас комунальники доглядають за квітковими композиціями та клумбами. Роботи ж з покосу трави і карантинних рослин прогнозовано триватимуть у всіх районах міста до листопада. Світлана Познякова, Сергій Регеда, телеканал Z.